Чергове фіаско. Утретє безрезультатно засів стіл національної єдності, цього разу в Миколаєві. Учасники не нахваляться меморандумом про порозуміння, що його вчора ухвалив парламент. Проте градус напруження у висловлювання сторін не знизився, а до столу так і не сіли справжні лідери громадської думки. Не було нікого з двох десятків кандидатів у президенти і взагалі жодного представника зі Сходу. Його позиція звучала з вуст регіонала, вчорашнього громадянина Росії, олігарха Вадима Новинського. Вчера Верховная Рада продемонстрировала, что она способна к компромиссу. Нас тоже многое не устраивает, но компромисс это тогда, когда обе стороны выходят из-за столов переговоров неудовлетворенными. Необходима от политической декларации, как мы считаем, переходить уже к практическим шагам. Серед практичних кроків – конституційна реформа, повноваження на місцях, закони про амністію і місцеві референдуми, налагодження діалогу з Російською Федерацією і табу на заборону ідеології. Саме за ці пункти не голосували свободівці, які вбачають у запропонованій дорожній карті потурання терористам. Люди винесуть в Одесі. Поки хоч один проросійський терорист продовжує загрожувати мирним мешканцям Сходу України, діалог із ними є неможливим. Заклики відмовитись від радикальних дій, адресовані не терористам, а українським силовикам, є вищою формою цинізму та політичного фарисейства. Нинішня тимчасова влада готова до нової конституції, децентралізації, але не готова до двосторонніх стосунків із Росією. В сьогоднішніх умовах я вважаю, що двосторонні переговори між Україною і Росією не можуть розглядатися. Росія здійснила військову агресію на територію України. Ми пропонуємо спочатку взагалі відновити ці стосунки у чотирьохсторонньому форматі, а потім будемо бачити. Я думаю, що однією точкою такого спокою і миру, і розуміння має бути децентралізація влади, справжня реформа місцевого самоврядування. І у нас немає сьогодні розбіжностей щодо підходів формування цієї реформи. Усе, що звучало від можновладців, на думку громадських активістів, неефективно, бо негайно потрібні швидкі рішення. Народ довго і трудно терпів уже 23 роки. Зробіть щось для народу швидко і коротко. Прекратіть грати з вогнем, прекратіть сидіти в своїх кабінетах зі своїми секретаршами, зі своїми шофёрами, зі своїми мерседесами, зі своїми життєрадісними улыбками, тому що народ устав терпіти вас в первую очередь, и хочет от вас хоть какого-то позитива. А пока позитива за вот эти 5 месяцев мы почти не видели, а видели только вот такие вот бумажки, разговоры, которые ни одному человеку пользы пока не принесли. Наступный раунд перемог проведут уже после выборов, дата и місце під питанням.